Вітаємо всіх на каналі Майстерня Анві та Життя в селі. І сьогодні у нас субота, 11 травня. І хочу показати, яка розсада у нас на сьогодні. Так, перший це у нас стоїть перчик. До висадку у відкритий ґрунт залишилось приблизно 10 днів, 2 тижні. Десь отак, як після 20-го стане на погоду, так і будемо це все висаджувати. Так, це у нас баклажанчики. Перчик, також баклажанчики, ось такий вже тютюн, також вже хоче, щоб його висаджували у відкритий ґрунт, також він є ось тут на вікні, величезний перець, ось такий паланська бабура, це конуси, вірніше не конуси, куби, жовтий і червоний. От. Тут у нас зійшов поки тільки один кавунчик. От, що ми сіяли перед цим. Так, тут у нас базилік, ехінацея. Ось так зійшла м'ята. Так, а це у нас що? Що в нас це? Як завжди. Ага, це Монарда. Монарда Моналіза. Ну, ось так виглядає на сьогодні розсада. Ну, також у нас є ось такі ціпки. Вже сьогодні 10 днів, як і вони у нас. Ми їх брали суточні. Це, Боже, дай Бог пам'яті, Майстер Грей. Такі ціпки. Почали були в одній цій коробці, потім ми їм добудували кімнату, збільшили площадь. І також вони тут от в розсаднику, поки не потепліє на дворі, потім будемо їх вже виносити і переводити в інше приміщення. Поки цвірінькою тут, разом з розсадою. Ну, вже і покажу корм, яким ми їх годуємо. Так, ще залишились помідори. Ще мало не забув показати ось цей тютюн, який ми сіяли другою чергою. Його вже пікірувати будемо прямо в город. Такий тютюнець. Ну і помідори. Ось такий томатний ліс. Ось такі рослинки. І зараз насувається похолодання, тому як тільки погода повернеться на тепло, почнемо їх виносити на двір, на закалку. Це капуста. Ось так посходила. Такий тютюн. Так зійшли дині амал. Зійшло всіх 5. Одна рослинка загинула. От. Це також решта капусти. Так, вона посходила. Ну і тут капуста, капусти багато. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.